Привіт! Сьогодні я розповідаю вам, як стати супергероєм, який допомагає колишнім безпритульним котикам на території Київського зоопарку. Насправді це дуже легко. Можна просто прийти до нас, взяти лопату до руки і почистити, наприклад, цей сніг. Тому що ми у нас маємо цілий котосад, який потребує постійної, знаєте, такої підтримки і благоустрою, і ландшафтного дизайну. І частиною цього ландшафтного дизайну може стати елементарне прибирання снігу, щоб туристи, такі як ви, могли спокійно сюди зайти і спокійно гладити котиків. Також ми постійно потребуємо якогось дрібного ремонту, і не дуже дрібного. Так що, якщо ви знаєте, що таке шуруповерт, якщо ви знаєте, як прикручувати певні штуки до інших штук, то ми також будемо дуже раді вас тут бачити. Тому що котомістечко, це, знаєте, його можна порівняти з такою фермою, яка виробляє лише муркотіння. А ферма, вона чого потребує? Постійного ремонту, благоустрою і покращення, безумовно. От, наприклад, завдяки лише зусиллям волонтерів ми зробили такі котячі дверцята, прикрутили їх, пришурупили, і котики тепер отак от можуть заходити до теплого будиночка. І ви також можете стати таким от супергероєм, який робить отакі штуки. До речі, принагідно покажу вам, як живуть котики. Киця Шері, одна із найкращих киць котомістечка. Ми хочемо вас запросити до нас, побути і таким, знаєте, котогладильником, яким зараз я є, і людиною, яка пришуруплює певні речі до інших речей. Таким чином ви допоможете благоустрою котомістечка, і на літо ви зможете зробити з котомістечка повноцінний туристичний об'єкт, тому що ми, власне, до цього і прагнемо. Наприклад, літом в нашому котосаду ви зможете займатися кото-йогою. Вона нічим не відрізняється від звичайної йоги, просто на коврику і поруч із вами будуть примощуватися коти. Також у нас є англомовний розмовний клуб, який веде Оля. Кото-йогу у нас веде Аня Нужна. Ну і, власне, ще одна ідея, яку ми ще не реалізували, це кіноклуби на території кота-містечка і фотосесії. Тому що ми можемо вам організувати повноцінну фотозйомку на якомусь цікавому фоні, але з такими от справжніми котиками. Я думаю, це теж буде цікаво киянам і гостям міста. І таким чином ми ще на один крок наблизимося до того, щоб котомістечко стало повноцінним музеєм кота, тобто арт-об'єктом і таким, знаєте, арт-простором, а не просто проєктом порятунку таких от киць, як Шері. До речі, Шері стала соціальною завдяки таким от людям-гладильникам і котопостувальникам, які щодня там, знаєте, приходили, гладили її та інших котиків. І оця киця, яка народилася, я так розумію, на території котомістечка в кущах і дуже боялася людей, вона зрозуміла, що з людьми можна спілкуватися, що вони можуть нести і благо теж. І таким чином вона вже цілком готова до переїзду в родину. Тому зверніть увагу, така от чудова киця чекає вас і щодня чекає на те, щоб такий потенційний власник прийшов і сказав: «О, все, я тебе кохаю, я просто закоханий в тебе і забираю цю кицю додому». Я дуже хочу, щоб ці щасливі історії трапилися з усіма котиками котомістечка. Так що заходьте в наш простір любові. Чекаємо.